У нас буде декілька, але ми ще не визначились, де ми їх розташуємо, саме по вулиці Проскурівській, але їх буде декілька. Фотозона буде себе включати це розміщення світлодіодних фігур, олені з санями, сніговики та ангели. Стосовно прикрас, в нас будуть розміщені метеоритні дощі біля кінотеатру Шевченка, будуть розміщені великі такі кулі в діаметрі 50 см над головами людей. Можна буде сказати, таке буде небо, небо, різдвяне небо. В рамках цього різдвяного містечка, я б його назвала саме так, буде організовано саме різдвяний ярмарок. На сьогоднішній день є більше 40 заяв учасників. Серед учасників у нас продаж сувенірної продукції, вироби ручної роботи, солодощі, ресторатори і декілька місцевих підприємців.